Треба вже міняти маску по блючу, тому що ця вже мені щось не дуже подобається. Ну ладно, ще сьогодні зробимо перших 3 в твою команду і дивимось. Я поняв. Давай наступний. Ладно, шанси ще в принципі є. А хто фінальний у твою команду? Окей, надія є. Не тільки шанси, а й надія. А хто до мене перший? Хорош, піде. Але хочеться сильніших. Бажано. Хотілося б. Та ні. Тебе не беру, тому що не люблю брати однакових. Так не цікаво. А хто другий у мою команду? Сука, краще б взяв однакового. Ну ладно, типу. Ну це Габела. 100%.